Саме цього дня, 22 вересня, відзначають День без автівок. Це якби цей день покликаний на те, щоб все ж таки зберегти наше навколишнє середовище, наше довкілля з вами, і все ж таки зробити акцент на тому, що місто воно для людей, а не для автівок. Ну що, друзі, давайте тоді перейдемо до найголовнішого. Зрозуміємо сьогодні з нашим першим гостем, як же ж зберегти наше довкілля і як же ж зробити так, аби наша природа все ж таки не, знаєте, не була занедбана з нашого ж і боку. Будемо сьогодні говорити з Назаром Олійником, вихованцем Малої академії наук. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. І ти ще винахідник приладу для визначення рівня якості повітря. Так. Воу. Ну, почну я з того, що цей день без автомобілів, 22 вересня, я вважаю, що це дуже правильно, те, що людина може хоча б на один день відмовити від автомобіля. Чому? Тому що автомобіль за рік спалює близько 2 тонн палива, тим самим спалює 4 тонни кисню. Ага. Цього б вистачило для 50 людей на рік. Ого, так. І я вважаю, що... Для того, щоб якось хоча б зберегти нашу планету, якось зберегти взагалі нашу екосистему, потрібно якось або ж відмовлятися від автомобілів, або ж хоча б встановлювати нейтралізатори на автомобілі для того, щоб зменшити викиди приблизно 75%. А мені зараз спала на думку така ідея, слухай, ну от ми зараз говоримо про день без авто, про один день, а якби таку акцію, от на твою думку, зробити там на тиждень, на місяць, як ти думаєш, покращило б це становище? Ну, звичайно, покращило. Я так. Не впевнений, що люди взагалі зможуть відмовитися на стільки днів без авто. Я вважаю, що просто потрібно якусь знайти альтернативу, так. Або ж в електромобілях, або ж... або в якомусь іншому транспорті. Але... Самокат. Так, самокат. Ну, такий більш екологічний. Так. Так, ти сказав про нейтралізатори. Розкажи докладніше про це. Якщо просто говорити, це просто фільтр, який встановлюється в вихлопну систему автомобіля, так. Який відфільтровує викиди. Вони все одно є, але вони зменшуються на 75%. Ух ти! Слухай, це справжнє відкриття для нас, я думаю, для глядачів. І одразу запитання, чи можливо його, наприклад, придбати в звичайному магазині, чи це якийсь такий фільтр, який потрібно спеціально під авто виготовлювати? Наскільки я знаю, що це можливо, тому що навіть в Європі є стандарти там Євро-4, Євро-5, і там навіть дуже багато машин, які там старше, наприклад, 10 років, які приносять дуже, ну, дуже багато викидів, роблять в атмосферу, там навіть їх зумовлюють ставити такі фільтри на машину. Так, ну давай, Таран, тут підійдемо також до важливої історії. До автомобілів трішки пізніше повернемося. Розкажи про свій винахід. Мій винахід – це прибор для вимірювання якості повітря. Взагалі його зробив, коли писав свою наукову роботу. Коли в якому віці ти це зробив? Ну, в 16 років. 16 років, на секундочку. Да, коли ми там сиділи, грали в комп'ютерні ігри. Пам'ятаєш найголовніше запитання в таких ситуаціях? А чого досягли ви в 16 років? Ну, і розкажи, будь ласка, детальніше. Я, коли зайнявся цим питанням, коли написав свою наукову роботу, я зрозумів, наскільки це велика проблема, адже в Україна займає друге місце в Європі по статистиці онкології. Ага. І я зрозумів, що якось потрібно людям донести цю проблему. Саме тому я зробив прилад для того, щоб кожна людина могла побачити, який рівень забруднення у неї вдома. Для того, щоб... Тому що у нас люди не розуміють саму небезпеку, тобто можуть поїхати, наприклад, спалити листя, а взагалі вони не розуміють, яку вони шкоду наносять своєму ж здоров'ю. Саме тому я його зробив. Можу розказати про те, як він працює. Так, оце ми намагаємося ще якраз і дізнатися. Він працює на платі. Плата Arduino Uno, яка зв'язана з датчиком IQ135. Цей датчик, він може... Почекай. Так, стоп. Давай поетапно. Бо ми не дуже то розуміємося у цих термінах. Давай докладніше про плату зараз. Плата. Звичайна плата, з допомогою яку можна запрограмувати, вона просто буде працювати з якимось датчиком. Датчик я взяв IQ135. Цей датчик може вимірювати такі забруднювачі, як NO2,
CH2O, CH2O – це той забруднювач, який є навіть в меблях, тобто неякісні меблі. І за цього дуже часто в квартирах у нас забруднення повітря, так. І за CH2O саме. Також CO2, вуглекислий газ, CO, чадний газ та частинки ПМ. А що таке ПМ? Частинки ПМ – це той забрудник, який, на мою думку, самий, він у нас, його в Україні дуже багато, мабуть, перше місце ми займаємо саме по цьому показнику в Україні. Він дуже часто утворюється при стиранні шин об асфальт. Ага. І кожен автомобіль приблизно в середньому викидає 4 кілограми на рік таких твердих частинок. А чому вони небезпечні? Тому що вони довгий час знаходяться в повітрі, із-за чого, коли ми дихаємо, вони осідають у нас в легенях. Із-за цього у нас... Ну, виходять і проблеми наші. Да, рак легенів і інші онкології. З-за цього саме. Так, слухай, а взагалі цей прилад, просто розумієш, ти нам його розказуєш, а можливо, і, ну, ми до кінця не можемо уявити, і глядачі наші. Це великий якийсь пристрій, який потрібно підімкнути в розетку, чи це пристрій, який поміщується в руках? Як це? Ні, це зовсім маленький пристрій, тобто... Як його використовувати? Просто з допомогою USB-кабеля ми його підключаємо під будь-який пристрій, наприклад, під телевізор чи під комп'ютер. Клас. Просто, щоб виводилась на монітор інформація. І там виводиться інформація в цифрах від 0 до 1000, де від 0 до 420, якщо виводиться число, то це нормальний показник забруднення, по цим показникам середній виводиться число. І... Якщо від 0 до 420, то це нормальний показник, якщо вже більше, то це якісь проблеми і щось потрібно змінювати вдома. І інформація виводиться нова кожну секунду. Ух ти. Так, шановні, у мене тепер є одне запитання, і воно досить таки специфічне. А ну? Ми зараз говоримо про твої 16 років, коли ти створив пристрій для вимірювання якості повітря. От тепер одне запитання. Скажи, будь ласка, як ти зацікавився взагалі цією темою, коли ось стався ось цей прорив у твоїй науковій роботі? В листопаді ми з моїм науковим керівником Юрієм Петровичем Бендесом... Можна передати йому привіт, до речі? Так, я йому передаю привіт. Я думаю, він дивиться зараз цей прямий ефір. Ми з ним вирішили писати роботу, він мені дав таку тему. Я, тому що я не знав, яку тему вибрати, мене ця тема теж зацікавила. Я пропрацював 2-3 місяці, пройшов міський етап, і я вирішив, що треба щось зробити для того, щоб саме показати людям. Почав розбиратися в цій темі, шукати, які є датчики, які є плати, як це все зробити, за скільки я це все зроблю. Ну і приблизно на уроках фізики я його спаював, і приблизно за місяця-півтора, мабуть, я його зробив. Я шокована. Так. Я ну, просто... так, у нас зі стресу такого, так, розпочинається ефір, продовжується. Знаєш, зі стресу позитивного, я б сказала, так, тому що, знаєш, дуже класно, що все ж таки молодь свідомо, так, коли ще в школі цікавляться такими глобальними темами, ну, це дійсно круто. І я б хотіла б далі запитати вже, як у... Я б тебе назвала вже науковцем. Вже людина, яка зробила певний прорив для нас всіх, тому що розібрати наше повітря, ось навіть наші студії на такі дрібнички і зрозуміти, що саме нам заважає, це вже великий крок. І чи міг би ти нам розповісти, що саме впливає на забруднення повітря? Ось ти казав меблі, що ще? Ну, якщо ми будемо розбиратися, звичайно, автомобілі, промисловість, тобто заводи, фабрики в Європі, це все набагато краще контролюється за допомогою програми Коперник європейської. Там це є такі пункти невеличкі, які розташовані на відстані приблизно 30-40 кілометрів один від одного по всій Європі. Вони зв'язані з супутниками. Супутники, які дивляться на якусь ділянку там території і відправляють інформацію на кожен цей пункт. Якщо десь є якесь порушення, то вони вже відправляють до спеціальних органів, які будуть потім цим займатися, або штрафувати, або ж зовсім закривати ці заводи. У нас же дуже багато історій з тим, як заводи викидали отруйні речовини і просто платили за це штрафи. Тому що так навіть дешевше, ніж просто поставити фільтр на цей завод. Тобто, щоб цього уникнути, треба робити більші штрафи? Потрібно якось, да, покращувати це вже на державному рівні, тобто зробити більші штрафи.
Можливо, якесь карне впровадження потрібно? Так, так. Тому що у нас це взагалі ніяк не передбачено. Було дуже багато історій, коли просто за значні викиди в атмосферу отруйних речовин карали просто тим, що виписували адміністративний штраф приблизно 270 гривень. Тобто, так. На дорогу штрафи більші. Ну, так, до речі. Слухай, а ми з тобою говорили про те, що можна на автомобіль поставити фільтр. А якби нам, от, наприклад, в Україні поставити ось ці фільтри, от я просто не дуже розумію, як їх ставити на завод. Ну, там, на вихлопну систему я вже зрозумів. Угу. А як на завод? Це потрібно ось цю трубу, з якої йде в основному ось ця пара ставити, чи як це? Я цього точно не досліджував, але я знаю, як це робиться в Європі. Ставляться фільтри, їх ставиться декілька, і вони так на цій трубі вони відфільтровують повністю, і також є викиди, але вони значно менші, тобто так, як і з автомобілями. Так, цікаво. А от це, якби такий підхід у нас зараз запровадити в Україні, на твою думку, це покращило б ситуацію нашого довкілля? Звичайно, покращило. Взагалі вважаю, що потрібно зробити хоча б щось, щоб покращити, тому що зараз ситуація дуже плачевна. Угу. Дивись, а ще цікаво з буденних таких речей. Знаєш, я чула про те, що ось ці такі засоби, там лак для волосся, які розпилює, тобто що їх не бажано використовувати. Потім сказали, що це все просто якісь міфи. Чи міг би ти сказати про такі побутові речі, які можуть також пошкоджувати наше повітря, порушувати його стан? Мабуть, із того, що я досліджував, це тільки меблі, тому що неякісні меблі, які склеюють ДСП, оці всі, цей клей, він може виділяти CH2O, а він дуже небезпечний для нашого здоров'я. Тобто ці дешеві неякісні меблі, вони можуть забруднювати настільки повітря, а людина про це навіть може не здогадуватися. Саме тому я і зробив цей пристрій. Клас. Так. А можна я запитання маю? Давай, давай. Взагалі, а наскільки реально, щоб такий пристрій, який зробив ти, в подальшому запустити, знаєш, як масове якісь... виробництво. Так, масове виробництво, щоб, знаєш, кожен собі поставив вдома і такий ой-ой-ой. Тому що ми жахаємося, коли бачимо вже наслідки, коли бачимо результат. Коли розповідають, то ми якось, ну, не до кінця це сприймаємо. Чи думаєш ти над розробкою свого проєкту для того, щоб у кожного вдома він був? Так, звичайно, я думаю, але поки що він як макет. Тобто ага. Я його ще доробляю, ще дуже багато є ідей. Можна зробити так, можна зробити так, але цей пристрій, він повинен бути зручним для кожної людини. Поки що він таким ще не є. Тобто я його можу використовувати, але для звичайної людини це буде ще важко його запрограмувати, правильно його вмикати, тобто... Чи треба доробляти? Я знаю, що хочу додати. Давай, що ми тепер Назара будемо тримати в центрі свого полю зору і будемо спостерігати за твоїми успіхами. 100% я переконана, що настане той момент, коли в мене вдома, у Макса вдома, в нашій студії стоятиме цей пристрій, і ми будемо не тільки його використовувати, а аналізувати саме те, що він нам показує, все ж таки бути свідомішими, особливо в такий день 22 вересня, і все ж таки піклуватися про наше довкілля. Ти знаєш, я тобі в свою чергу, я повністю підтримую те, що сказала Ангелі. Я тобі хочу також додати те, що от я розумію, що, знаєш, от не соромно за Україну, не соромно за підростаюче покоління, тому що не дивлячись на те, що у нас відбувається, що вони там викидають, не викидають, я точно знаю, пройде там певна кількість років, і все у нас буде нормально в Україні. Я тобі дуже дякую за те, що ти почав з нами наш такий ранок чудовий. Просвітив нас. Просвітив нас, так, тому що деякі були інсайти, які ми і не знали. І я сподіваюся, глядачі, ви так само запам'ятали максимально корисну інформацію, і, звісно, будемо очікувати того моменту, коли портативні пристрої будуть з'являтися у кожного з нас.